Відповідно до указу президента України Петра Порошенка, українці щорічно 21 листопада відзначатимуть День гідності і свободи. Нагадаємо, що рік тому цього дня в Україні почався Євромайдан. Це сталося після того, як попередній уряд вирішив зупинити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити. В місті Житомирі на Майдані Корольова вшанували пам'ять Небесної Сотні, тих людей, які віддали своє життя за краще майбутнє українців. Керівники області та міста вклонилися та поклали квіти до експозиції Небесної Сотні. Якщо ми всі будемо працювати в одному напрямку, не думаючи про якісь персональні вигоди, не думаючи про якісь персональні здобутки, не раді піару свого чи політичного майбутнього, а раді нашої країни, тому що зараз треба робити реформи. В єдності, лише в терпінні, хоча я розумію, що воно не безмежне це терпіння, ми можемо відстояти свою незалежність, тому що незалежність прийшла нам без крові, незалежність прийшла без розчерком три людини сіли і підписали. А виходить так, що незалежність треба відстоювати, виборювати навіть із зброєю в руках. На думку пересічних громадян, Майдан став кривавим іспитом для нашої держави, коли українці продемонстрували свою гідність і прагнення до свободи. Тому, на думку житомирян, цей день є дуже шанобливим. Це більше уваження к тим людям, які вийшли, в принципі, не за себе, а за нас, за всіх, які все-таки всколихнули щось в наших душах. Я вважаю, що це стоїть завжди пам'ятати. Тих людей, які це зробили, тому що дуже багато зараз спекуляцій на темі Майдану там і так далі, але забувай про саме головне, що пролилася кров, люди загинули за якесь світле майбутнє, за зміни в країні. Керівники області разом із громадськістю закликають усіх об'єднуватись і спільно працювати на благо народу, аби не було потреби у створенні ще одного Майдану – Майдану невдоволення.